Стакани для напоїв йдуть з соломинкою. Має стакан 400 мл. Ви можете робити будь-які коктейлі, чаї, можете ставити в морозильну камеру на 2-4 години. Також ми маємо три кольори. Також він прекрасно ось відкручується. Всередині він має трубочку і також чудово закручується. Ціна одного стакана 95 гривень. В лоті в нас йде 12 штук. Ціна лоту 1140 гривень. При замовленні звертайтесь до наших менеджерів.